мої вітання всім, хто проводить вечір у компанії телеканалу МТМ. В ефірі «Акценти». З початку повномасштабного вторгнення до Запоріжжя прибуло більше 275 тисяч переселенців. І зараз ця категорія складає чверть від загального населення міста. Комунікація між місцевими та представниками ВПО – важливий напрямок для подальшого комфортного проживання та самореалізації у Запоріжжі. Тож місцеві громадські організації взялися налагоджувати контакти. Влаштовують різноманітні заходи, де можна не лише гарно провести час, а й познайомитися і завести нових друзів і зв'язки. Як саме говоритимемо з моїми гостями, це Ольга Сірих, голова громадської організації «Сміхоноси» та Всеукраїнської асоціації лікарняних клоунів, та Анастасія Канішева, комунікаційна менеджерка. Вітаю вас, пані. Доброго дня. Отже, громадська організація «Сміхоноси», вона працює в Запоріжжі вже давно. Зараз на чому зосереджена ваша діяльність? Так, дійсно, ми працюємо з 15-го року, займалися завжди дітками, які знаходились у лікарнях, в медичних закладах. Зараз також займаємося дітьми, і основний вектор нашої роботи – це тінейджери. Діти від 9 до 16 років, тому що, як ми розуміємо, окрім того, що воєнні дії і всі біди, вони ще мають цей підлітковий вік, який також складний, гормони і все таке. Тому розуміємо, наскільки їм важлива зараз наша підтримка. А ви влаштовували, знаю, що літні табори дитячі для такої категорії, я так зрозуміла. В чому особливість ваших закладів? Це як дитячий табір, де там з ночівлею, з їжею, з різними заходами? Чи це просто от прийшов, відбув, пішов? Як було? Сама ідея про табір зріла вже давно, і в дитинстві ми були в таборах і знали, наскільки це класний час, який ти можеш проводити з дітьми, з друзями. Ось тому ця ідея справдилась в нашому творчому хабі. Він є денним табором для дітей. 100 дітей нашого Запоріжжя мали нагоду прийняти участь. Це були дітки ВПО плюс місцеві. Ми зробили такий мікс. Для чого? Для того, щоб інтегрувати максимально діточок ВПО у місцеві громади, щоб надати їм можливість подружитися з новими дітьми, дізнатися чогось, знайти якийсь ще досвід цікавий. І цей табір не є з ночівлею. Це було добре для батьків, але ми так його прорахували з 9 до 17, щоб батькам було дуже зручно забирати дітей після своєї роботи. А діти ж різного віку, от з 9 до 17 чи до 16, 16. До 16 років, як між собою, чи ви розділяли? Розкажеш? Так, будь ласка, пані Анастасія. Були разом, ми нікого не розділяли, вони вчились спілкуватися один з одним з різними віковими категоріями. Проводили майстер-класи, які також їх об'єднували, більш дорослі могли швидше зробити і допомогти, але були і випадки, коли 9-річні допомагали більш дорослим дороблювати всякі поробки, тому що в них краще виходило. Тобто ми не поділяли, їх було 15-17 людей в одному таборі, в одну зміну, тому було комфортно з ними. Тобто 100 дітей побувало, було кілька змін, от 15-17 дітей. Так, було 6 змін, і загалом у нас вийшло 100 дітей. Це 6 змін підряд, без відпочинку для вожатих. Було дійсно цікаво, чи впораємось. І мені здається, діти нам надавали стільки енергії та натхнення, що ми не тільки впоралися, а ще мали класні результати після табору. А які результати маєте на увазі? От гарні враження від дітей, відгуки від батьків, можливо, почули. От що вважаєте результатом? Результат для нас – це задоволені діти. Це те, що вони знайшли нових друзів і наразі спілкуються один з одним. Це те, що в наступних проєктах, про які ми, я так розумію, поговоримо, вони будуть приймати участь вже в сім'ях і знайомитись вже з сім'ями. Тобто саме це об'єднання і є нашим досягненням, мені здається. Виходите на наступний рівень комунікації. Так. А ви взялися налагоджувати от саме комунікацію між місцевими та дітками категорії вимушених переселенців. От дійсно є проблема у цьому напрямку? Наскільки вона гостра і важко взагалі переселенцям от прижитися у нашому Запоріжжі?
З початку війни, так, ми мали багато зустрічей, досвіду саме з переселенцями і розуміли, що якось для них весь цей переїзд, він тяжкий. І вони втратили друзів, домівки, і в них є таке усвідомлення, що вони особливі якісь. Наше завдання – зробити так, щоб вони стали на рівень з місцевими дітьми, щоб всі були рівні, щоб вони розуміли, що всі діти, всі мають право грати, взаємодіяти, і нема ніякої різниці. У всіх однакове сонце над головою. А де складніше було саме переселенцям зрозуміти це, чи місцевим прийняти, от за вашими спостереженнями? Мені здається, все ж таки місцевим прийняти, тому що вони у себе вдома, як вони вважають. І так, ми таке чули, такі думки. Але ми пояснюємо, розмовляємо з ними, розказуємо. І є, напевно, якась доля така співчуття у місцевих дітей. Вони розуміють це. І потім пропонують і дружбу, і свою підтримку. І це якось вирівнює ці стани. Ну, ви ж коли це влаштовували табір, ви ж, мабуть, спостерігали. Не дарма ж ви взяли і місцевих, і категорію ВПО. Тобто був, можливо, запит якийсь, і ви спостерігали, що дійсно треба втрутитися в ситуацію і налагодити зв'язки. Так, дійсно. Без запиту громади, яка знаходиться неподалік нашого творчого хабу, це Широківська громада, ми з ними давно співпрацюємо. Вони подзвонили, сказали, бачимо таку проблему, чи можете щось порадити. І ми написали грант разом з дружньою організацією 10 квітня і виграли цей грант. І так сталося, що 50% ми запланували ВПО діток і 50% місцевих. І якось так по кількості вийшло, що і місцеві дітки, вони ж також постраждали від війни, вони мають свої травми. І всі діти зараз в складних життєвих умовах, я так розумію. Тому, в принципі, оце і об'єднує якась спільна мета, не спільне горе, а саме бажання щось робити так, щоб розвиватись разом, щоб робити своє місто кращим, так, щоб спілкуватись і так далі. Ну, ви зосереджувались на творчій такій складовій, наскільки я зрозуміла, щось творили там з дітьми, майстер-класи, так? Да, ми і спілкувалися з ними, і проводили творчі майстер-класи з того, щоб вони навчились, по-перше, об'єднуватись, навчились домовлятись, наприклад, була економічна гра, і там треба було домовитись, скільки ти собі там залишаєш коштів, скільки віддаєш, тобто про те, щоб вони навчились комунікувати. Плюс навчились щось робити своїми руками, тому що ми побачили, що вони не вміють шити, наприклад. От ми там в школах шили в дитинстві, лялька. В дитинстві, да. А тут там робили серденько, і ми розуміємо, що вони не знають, як користуватись іголкою. Ну, більшість. Хтось був, хто знає. Тому я думаю, що це було дуже корисно навчитись щось робити. І батьки потім казали, що дуже класні відгуки, що вони хочуть ще, чи можна прийти до нас ще, і що ще буде, які заходи. Можна ще навчити дитину готувати. Можна на пару місяців залишити. Тому так. Ну, цікаво, що ви не просто от зібрали і все, комунікуєте. Ви ще й вчили, як правильно це робити, тому що дійсно ж є питання в соціалізації, і це неважливо, переселенці чи звичайні діти. Мало комунікації зараз у дітей. І ви прям вчили тренінгами, як це робити правильно? Так, ми вчили їх розмовляти один з одним, говорити компліменти, просто розмовляти. Наприклад, там або грати в командах, коли треба було щось переговорити, дати відповідь. Тобто це була теж комунікація вже в командах. І кожен раз різні команди, тому вони спілкувалися з різними дітьми. Це і робота в команді теж. Та й просто познайомитись декому зараз складно. Так. А невдовзі у творчому хабі відбудеться ще кілька зустрічей на заході «Грайлива сім'я». Це вже ви будете задіювати, як ви сказали раніше, вже і батьки. То розкажіть, що це буде, що таке «Грайлива сім'я»? Так, у нас попереду ще три таких цікавих заходи, де ми хочемо запросити дітей, які перебували в нашому таборі, вже не одних, а з їхніми сім'ями. Вони можуть обрати, чи вся сім'я прийде, чи частина. Але для чого ми це робимо? Для того, щоб максимально вони обмінялися своїми досвідами, сім'ї познайомилися, могли товаришувати, дружити, могли якісь спільні проєкти робити.
І цей захід, він буде двогодинний. Там будуть квіз обов'язково, щоб сім'я трошки логічні питання для себе з'ясувала, да, і то, хто там скоріше відповість на них. Потім будуть грайливі ігри у командах, у загальній команді. Обов'язково потанцюємо, майстер-клас зробимо. Різні активності ми плануємо для того, щоб сім'я корисно провела час один з одним, да, члени сім'ї, і плюс ще познайомилися з кимось іншим, від кого вони можуть взяти якісь ще цікаві штучки. Це як мама, тато, я, спортивна сім'я, таке було? Може і так, да, але тут більше не на спорт розраховане, а більше відкладаємо гаджети, як в нас і в таборі було. Одразу прийшли, відклали гаджети і все. Я тут і зараз, я живу зі своєю сім'єю, я вчусь знову бачити своїх батьків, може якихось іншими. Тому що все це так замилюється по життю. Ми бачимось тільки ввечері, да, з дітьми. І так, швидесенько подивились мультики, лягли спати. А хочеться відчувати один одного, хочеться проживати такі важливі моменти сімейні разом. Комунікація важлива і всередині родини також. Так, і теж у нас всі це батьки вміють. Просили, кажуть, а можна нам такий табір? Бо нам не вистачає часу поговорити навіть з дітьми. Ну, тому що прийшли після роботи, там щось поїли швидко-швидко, і час прийшов. А коли вони побачили, там приходило раніше, що ми там в кінці сидимо і просто розмовляємо, як пройшов день, що вони відчували, що зараз відчувають, що б ще хотіли, то вони звертали на це увагу і казали, давайте з нами теж. Ой, я якраз і хотіла запитати, чи батьки згодні, чи хочуть вони, а тут вони навіть самі були ініціаторами таких подій. Тобто ви вже набрали команди, чи є ще місця? Є ще декілька місць. Я думаю, що це швидко вирішиться, це питання, тому що дійсно не вистачає таких заходів, мені здається, в місті, саме для сімей. Там, де сім'ї можуть якісно попрацювати один з одним і відчути одне одного на 100%. Коли відбудеться зустріч? Це неділі 15-го, 22-го та 29-го числа в творчому хабі. Три варіанти можна обрати, так? І записуватись куди треба. Є Google форма, ми виставимо в наших соцмережах, можна буде записуватись, знайомитись з новими людьми, з нами. Соцмережі – це набрати сміхоноси? Так, так. І в Фейсбуці, і в Інсті. Є в нас телеграм-канал, ну, тобто максимально. Ліміт на одну зустріч, теж, я так розумію, 50 на 50, місцеві переселенці? Так, хочеться вірити, що так, але, в принципі, якщо буде, ну, навіть більше тих людей, які ми собі запланували, то ми беремо і більше відсоток. Ну, одна з ідей – це ж, знову ж таки, комунікація, познайомити і родини між собою в такий цікавий спосіб. І так, як це вже не перший ваш захід, то, може, є вже якісь цікаві, як кажуть, кейси, результати. От познайомились люди, товаришують, не знаю, дітей похрестили чи ще щось. Можливо, якісь спільні проекти влаштовують? Ну, ми вже давненько займаємося саме заходами, різними івентами. І були в нас і сім'ї, да, які зараз, от ви кажете куми, да? І реально є кумов'я, які один з одним похрестились вже. Є люди просто, які спілкуються. Є люди, які взяли на роботу тих чи інших людей. Ну, тобто, варіантів безліч, є приклади. Мені здається, просто, якщо є імпульс, да, у людини, о, там щось є моє, просто треба йти, і ти завжди знайдеш там собі якусь цікавинку. Ну, добре, коли можете спостерігати такі гарні результати. Так. А у жовтні планується ярмарок сімейних талантів. Це що за ініціатива? Як до нього вже можна готуватися чи ні? Можна готуватися, тому що для нас це кульмінація всіх цих трьох заходів, там, де будуть приймати участь сім'ї. Тобто це ті ж самі сім'ї, які вже не самі грають, да, не самі приймають участь, а показують свої таланти. Тобто вони вже приходять з домашнім завданням, заготовленим, і розказують про свою сім'ю, що вони вміють, на чому вони зосереджені. Може, показують свою творчість, там картини пишуть, чи танцюють, чи співають. І нам хочеться, щоб учасники один з одним поділилися саме цим. Тому що в творчості людина більше розкривається, розвивається. І мені здається, от такий обмін саме і впливає потім і на дружбу, і на загальний результат.
це буде у жовтні, і це будуть ті ж родини, які були і зараз будуть, і в таборах. Тобто ви працюєте з одними і тими ж, чи долучатися періодично комусь новому можливо? Ну, цей саме проєкт, він розрахований на кількість учасників, да, 100 учасників дітей, які були в таборах, плюс їх сім'ї. Але якщо хтось відчує, що він захоче прийняти участь, ми з радістю приймемо родини, тому що ну, саме для них цей проєкт. Ну, зараз громадські організації дуже багато і активно займаються допомогою внутрішньопереміщеним особам. Це і самореалізація, там знайти роботу, і гуманітарна підтримка, і покращення там якості життя, різноманітні тренінги. От мені цікаво, наскільки активно долучається до проєктів, пов'язаних з дозвіллям. От знаходять на це час? От ви кажете, 100 дітей було. Це була дуже крута цифра. Чи вам хотілося бачити більше і більше активності саме від містян і від ВПО? Ну, в нас зареєструвалося більше, ніж 100 дітей, і хотіли, і планували, і обирали дати, була така можливість. І мені здається, наразі в Запоріжжі дуже багато ініціатив, які саме займаються дозвіллям. Але те, що ми замітили, що у батьків є час для того, щоб привезти дитину і дати їй якесь дозвілля, а для себе часу немає, тому що робота, там купа занять і так далі. І мені здається, от саме оцей родинний зв'язок, він дасть більше енергії, сили прожити складні часи, да? І не просто прожити, а насправді їх жити, відчувати це життя наповно. Треба ще батьків в цьому переконати, що треба приходити. Показати. Угу. Переконати не вдасться, вони бачать, які діти після табору. І вони розуміють, вони навіть нам казали, що ой, я не знала, як там поступити там, зі своїм хлопцем, мені складно було з ним спілкуватися, але я подивилась, як ви йому даєте ініціативу, я беру це собі, і воно буде працювати, і воно працює. І такий зворотній зв'язок нас настільки надихає. Ну, а ви працюєте там, от, психологи, наприклад, які правильно це показують, розповідають, тому що батьки бачать там в одному ракурсі спілкування зі своєю дитиною, а тут побачили в іншому. Тобто це ж теж якесь вміння, навички, ну, можливо, когось природньо так виходить, але все ж таки ви, мабуть, професійних людей наймаєте для цього. В нашому проєкті була професійна психологиня, Дана, ми залучали її на початку зміни кожної і в кінці. І вона проводила тестування в грайливій формі, тому що діти, ну, вони тільки з грою сприймають все легко і не відторгають це. Ось, і ми замітили цю тенденцію покращення емоційного стану, навичок спілкування, комунікації. Багато чого після табору, навіть в цей п'ятиденний період, дитина в собі змінювала. І ми показували це батькам. Ось, дивіться, це циферки, да? Отакі результати. І вони розуміють, ага, тобто, ну, з дитиною не все погано, може щось потрібно в своєму підході змінити. Але ви правильно сказали, що сміхоноси – це дійсно, це не просто там лікарняні клоуни чи просто люди з вулиці. Дійсно, наш досвід – це і про психологію, і про педагогіку, і багато-багато професій сюди входить, і емпатійність повинна бути. То ми максимально вчимося для того, щоб застосовувати це в своїй роботі кожного разу. Можна я ще хотіла додати? Ми би, напевно, хотіли більше, ніж 100 дітей, але це була комфортна цифра – встигнути до навчального року, по-перше. І щоб в кожній зміні було не дуже багато дітей, щоб всім могли приділити увагу, щоб всім було комфортно в приміщенні, тобто через це. А от грайлива сім'я, ярмарок талантів, призи будуть? Так, да, звісно, змінюється сім'я. За що боротися? Змінюється сім'я. І мені здається, знаєте, дуже часто кажуть, там, приїжджаєш діткам ВПО, і, а подарки будуть? Подарунки будуть? А ми кажемо, ну, звісно ж, ваші посмішки. Ми забули, що таке просто, да, грати один з одним. І оці подарунки, вони, ну, чесно, для мене, вони портять картину світу. Тому що головне ж це не подарунок. Та, ну, якісь там грамоти точно будуть, дипломи, якісь пригощання точно будуть, тому що у нас буде кава-брейк, де ми всі за столом сядемо, поговоримо.
Оце цінність. Тобто трошки поміняти цінність. Не подарунки, не подарунки головне. Головне те, що ти відчуваєш мою енергію, і ми всією сім'єю бачимо один одного нарешті. Правильно. Приходити не за призом, не щоб просто відбути час, а саме за гарним настроєм. Зараз половина людей скаже, та ні, ми не прийдемо. Ну, значить, це не ті люди, які мають до вас приходити. Вам вже треба, щоб приходили ті, точно, хто приходить саме за натхненням і комунікацією. Ми грали з дітьми в «Таємного друга», і теж їм розказували, що не обов'язково дарувати щось фізичне. Ну, тому що діти не всі мають змогу або не розуміють, що подарувати. А можна подарувати емоції, там, обійняти, або якийсь комплімент написати, або просто записочку написати. То вони теж вчились приймати нематеріальні подарунки. Раніше знаю, що ви багато працювали з дітьми, які знаходились в медичних закладах, і зараз, мабуть, продовжуєте цю роботу. От розкажіть, як, з ким працюєте, що робите? Так, дійсно, продовжуємо працювати з дитячою обласною клінічною лікарнею. Там декілька в нас відділень: травматологія, офтальмологія, ендокринологія. І багато уваги ми приділяємо гематології, там, де дітки з захворюванням крові. Виходимо так десь один раз поки що на 2 тижні, хочеться трошки більше. І також Запорізьке відділення дитячого тубдиспансеру. Ми там дуже часто, от нещодавно робили їм свято на 1 вересня. Це ми зараз бачимо фото звідти? Так, ні, це у нас 5-та лікарня, ми також з ними працювали. Наразі поки не працюємо, але я думаю, що відновимо роботу. Ну, тобто, і в них також. Працюєте для підняття настрою? Тому що... Так, це психологічна та емоціональна підтримка, тобто максимально надаємо свої обійми, своє тепло, свою енергію. Наше завдання – переключити дитину зі стану такого емоційного напруження, стресу, тривоги в стан, коли вона може творити, коли вона відчуває себе повноцінною. Що вона дитина, що вона може грати, що вона кимось може командувати, тому що в лікарнях всі головні, окрім дитини. Наше завдання – показати, ти тут головний, і ти маєш право виздоровити так швидко, як ти це бажаєш. Перевернути трошки цей світогляд. Відволікти від хвороби і, так, власне, дати гарний такий, гарне налаштування на те, щоб одужати. Так. Знаю, що ви працюєте зі Всесвітньою організацією «Клоуни без кордонів». Розкажіть, як саме співпрацюєте в цьому ракурсі? Вже рік у нас є такий досвід співпраці. Це як диво було, чесно кажучи. Я потрапила на тренінг до них і зрозуміла, що все, я закохалась. І що те, як працюють вони, як легко, як грайливо вони преподносять свій матеріал, свою методологію. Що я хочу також, але по-своєму. І після тренінгу я запропонувала, кажу, а візьміть нас до себе. Ну, знаєте, потрібно було це сказати. І вони кажуть, добре. І в листопаді місяці вони дзвонять і кажуть, ми хочемо вас взяти в свою команду. І це вперше в Україні відбулося. 2 нас із Запоріжжя, і 3 там була і Іспанія, і Швеція, і Англія. Ну, тобто така збірна інтернаціональна. І вона каже, ну, будете нашими софасилітаторами. Такі, що? Окей, будемо. Добре. Оця імпровізація, так і коли ти згоден, і ти відчуваєш, що з цього щось вийде таке яскраве. І дійсно, ми на тренінгах були як співтренерами, ми допомагали і учасникам, робили самі вправи з учасниками, і багато досвіду звідти привезли. А потім ще ми зробили загальну програму циркову. Клоуни без кордонів, вони циркові артисти. Угу. І акробати, і фокусники. Тобто це серйозні виступи, так, професіонали. Так. Угу. І ми тоді, ого, це так досвід для нас. Їм також цікавий наш досвід, як лікарняних клоунів, як тих людей, які знаходяться в умовах війни, але не полишають свою працю, свою волонтерську роботу. Ось. І ми разом імпровізаційно придумали виступи, хто що робив, да? Там, хто акробатику, хто фокуси.
І це було і смішно, і цікаво водночас. І ми їздили, були в Києві, в Ірпені, в Бучі, робили вистави для діточок. Там більше 700 дітей було на виставах. Всі посміхалися, хлопали, переключались. І для нас це було вау. І оця інтернаціональна команда, ми не відчували різниці. Це були такі ж звичайні люди. В нас не було такої англійської, щоб, знаєте, шпрехати дуже швидко та так, як вони. Але настільки це було на рівні емоцій та енергії і загальна місія. Так? Грати, ділитися своїм добром, ділитися своєю світлою енергією. Цього так не вистачає. Пані Ольго, пані Анастасія, дякую, що даруєте людям радість. Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». Успіхів вам у всіх починаннях. Дякую. Це була Ольга Сірих, голова громадської організації «Сміхоноси» та Всеукраїнської асоціації лікарняних клоунів, та Анастасія Канішева, комунікаційна менеджерка. Бажаю вам гарного завершення дня і позитивного настрою. Бережіть себе і хай щастить.